Близько 400 дітей, переселенців і тих, чиї батьки загинули у воєнному конфлікті на Донбасі, пройшли за рік реабілітацію у лісовій заставі. Зараз там 120 малих. Вони малюють, грають у футбол, ходять у походи, намагаються забути про війну і почати жити заново. Допомагають їм в цьому вихователі та психологи. Працюють вони на волонтерських засадах, тому будь-яка допомога табору доречна і потрібна. Опозиційний блок опікується закладом від першого дня його роботи. У нас давня зв'язь взагалі с коллективом, который организовал этот лагерь. Я им искренне очень благодарен, поскольку вот люди делают от души, и приятно таким людям помогать. А то, что они делают величайшее дело, когда собрали детей, пострадавших от войны, переселенцев, детей, у которых родители в АТО, и вот здесь у них такая доброжелательная, хорошая атмосфера, это, безусловно, величайшее благо, и я им до земли кланяюсь за их такой подвижнический труд. Юні переселенці не тільки активно проводять час разом. Після реабілітації самі стають волонтерами, щоб допомогти таким же дітям. Всі вони мріють про одне – мир в Україні. Здражали губи у старушки. Сльози потекли з бідних глаз. Що ж ти думала, подружка? Окончательно добити Донбас. Самая страдающая часть людей в любом конфликте – это всегда дети. Поэтому им надо в первую очередь помогать. Мы это делаем.